тої новини про цю Лоло Тейлор. А є продовження? Та, і послання на відео? Відповідь записала їй українська колишня порноактриса, яка записала відео зі словами: «Хай краще ця Лола Тейлор сяде своєю піхвою на лице Путіну, тоді війна і закінчиться». Да, о, Путіну прийде пізна, хіба. Круто. Це... Чекай, а яка українська колишня порноактриса? Вона зараз депутат чи що? Я не звати її, якщо я не помиляюсь. А ти не помиляєшся. Адель Асанті. Ну, українська. Ні, ну я думаю, що це псевдонім, навряд чи що. Та ні, Хмельницький, думаю. В церкві не похрестили би. Переясно Хмельницький, скажімо. Ні, в церкві Адель би не похрестили по-любому. А як, а що ні? Ні. А дивися, якщо вона би, якщо вона би сіла йому на лице, так, це можна... Давайте пофантазуємо. Це можна вважати, ну, фатальним фейс-сітінгом? Дивись, по-перше, дивися, Тейлор з англійського — це як кравець. Так. Тобто Тейлор Свіфт — це... Кравець, like, кравець, да. Кравець, то, що відключили. Це паралельно родич. Угу. Хлопці, ну я просто перевів. А німецькою — кравець Шнайдер. Так. А Дзюнько так і буде, блядь. Так там, і буде. Там, а українською кравець як буде? Я ж просто цікаво просто. Красавчик, блядь. Ну, добре, давай. Продовжуй далі, сіла, з лицем, та, давай. Добре, сіла, вона, сіла птаха, давай. Вона йому на лице, так? Так, так. Мені просто слово «піхва» мене повеселило через то. Дмитрович, ну... Щось новеньке, так? Бо вона так вона культурно висловилася, а я ще знав... ще пару слів. Вилетіло, блін, як жіночий орган називається словом «вульва» ще описують. Знали? Нога, рука. То, вульва, само, знали? Ну, поаплодуйте, хто знав, що вульва. Не всі, навіть дівчата аплодують, бачите? Ну, просто щоб знав, ну, типу... Мені здається, що Дмитро Ігорович дуже цікаво, може навіть по базару ходити. Якась куртка у вас вульвова. Коли він ще до кінця не вивчив фразу і такий... ну, прийшов йому жінка, каже, купи бульби. Дмитро Ігорович приходить додому, блядь, в нього два мішка бульби. Зі словиком, блядь. Я думаю, ти маєш на увазі, що він приходить з базару і каже, а я тепер ще два слова знаю, як називають жіночий орган. А я вам зараз покажу, два слова, звідки мало прилетіти. Ні, просто, якщо вона би мала би сісти Путіну на лице, враховуючи то, як він, ну, як він не підпускає до себе людей, то їй треба піздець постаратися через той стіл весь себе протягнути. Це має бути дуже довга жопа. Ну, або вона має далеко не скакати. Путіну вашу сторону? До речі, враховуючи то, як зараз актуально відносно ринкової ситуації, і нас на Галичині, знаєш, є стара вульба, і є молода вульба. Є молода вульба. З кропом. З кропом, з маслом така файно заходить. Я просто вважаю, що...